Ви теж дуже цінно, Маргарита. Ми тебе теж, до речі, вітаємо. Олексій Губський – учасник антитерористичної операції. На війну пішов добровольцем. Тепер вже мобілізований разом із дружиною Мариною та партнером відкрив кав'ярню. Ідея виникла з того, що в принципі, я сам полюбляю каву. Не завжди можу її пити, але полюбляю. І моя жінка із нашим партнером, з Маргаритою, проходила курси для жінок-ветеранів АТО. Там вони познайомились і дізналися взагалі про таку структуру, як ветерана групи. Допомагали у відкритті побратими з Києва. Ми отак потрошки вирішили, що все-таки все відкриємо. В нас дуже багато суперечок було, таких добрих суперечок, в тому плані, що в нас не було теж зовсім ніякого досвіду, дуже боялися, набили багато шишок, але от зараз все вдалося і сподіваємося, що і далі буде вдаватись. Партнер Олексія Маргарита Кулік пройшла курс бізнес-інкубатору та курс підтримки дружин учасників АТО. А роботі за барною стійкою навчалась у Києві. Я дуже люблю каву, тому в принципі і кава. Ну і була така ідея зробити людям, напоїти людей Миколаєва, ну скажімо так, як ми в Миколаєві, смачною кавою. Це якість, смак, гарне обслуговування, готуємо все з любов'ю, з душею. Ну і група підтримки також для не тільки для учасників АТО, а й для дружин учасників АТО, тому що ми самі недалеко стояли від цього, тому пройшли все це. Антон Соколов – військовослужбовець 79-ї десантно-штурмової бригади. Прийшов привітати побратима із відкриттям кафе. Мені дуже приємно, що наші дівчата і хлопці роблять таку велику справу. І я дуже пишаюсь. Я пишаюсь тим, що в мене, в моїй країні є такі, скажімо, велична історія, що ми можемо відродити свою країну потихеньку, потрошки, але ми її відроджуємо. Планують, що це лише початок, а згодом у Миколаєві буде мережа подібних кав'ярень. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.